Добрий день, українці! Триває 328-й день нашого героїчного протистояння російським загарбникам. Збройні сили України доблесно виконують покладені на них функції, а працівники екстрених, спеціальних та комунальних служб працюють цілодобово. Минулої суботи окупант вдарив ракетою по житловому 9-поверховому будинку в Дніпрі. За дорученням президента України Володимира Зеленського та керівника Офісу глави держави Андрія Єрмака вчора разом з генеральним прокурором Андрієм Костіним здійснив робочу поїздку до місця трагедії. Коротко про результати. 69 годин тривали пошуково-рятувальні роботи. Сьогодні о 13:00 їх було завершено. Було залучено 427 осіб особового складу ДСНС, Нацполу, Нацгвардії та Збройних сил України. Також доєдналась велика кількість волонтерів. Цілодобово працювало 55 одиниць техніки. Вдалося врятувати 39 людей, з них 6 дітей. 79 поранені, з-поміж них 16 дітей. У лікарнях зараз перебуває 28 постраждалих, 10 у важкому стані. На жаль, через цей підступний обстріл 45 людей загинуло, з них 6 дітей. На молодшій дитині було 11 місяців. Співчуття родинам загиблих. 236 квартир зруйновано, понад 400 людей залишилось без житла. Місто та область облаштували місця для тимчасового розташування всіх сімей. Місцева влада виплатить матеріальну допомогу всім сім'ям загиблих, всім, хто втратив своє житло і тим, чиє житло постраждало. Зараз у Дніпрі на базі адміністрації Соборного району Дніпровської міської ради діє центр у форматі «єдиного вікна». Жителі постраждалого будинку зможуть в одному місці оформити всі необхідні документи і отримати допомогу. Нікопольщина. Минулої ночі росіяни тричі вдарили по району з важкої артилерії. Під вогонь потрапили три громади – Покровська, Нікопольська та Червоногригорівська. Туди ворог скерував понад 20 снарядів. Люди не постраждали. Сьогодні окупант завдав удару ракетою С-300 по навчальному закладу в Куп'янську. Зруйновано один з навчальних корпусів. На щастя, постраждалих немає. На місці працюють екстрені служби. Продовжується робота на деокупованих територіях. Херсонська область. Забезпечуємо всім необхідним. Доставляємо гуманітарну допомогу. Червоний Хрест надав 426 буржуйок та понад 200 штук продовольчих наборів. Першочергово буржуйки направляються у громади, де відсутнє газопостачання. Це Посад Покровське, Благодатне, Солдатське, Копані, Зелений Гай, Барвінок. Вся країна долучилася до потреб деокупованої Херсонщини. За останній тиждень Закарпатська обласна рада надала 3861 продуктовий набір. Миколаївська обласна військова адміністрація передала 7600 буханок хліба та тисячі банок консерв. Черкаська ОВА надала понад 6 тонн продуктів харчування, брезенти для укриття пошкоджених дахів та стель. Волонтери Миколаївщини передали понад 1,5 тонни борошна. Численні міжнародні партнери продовжують допомагати у відбудові звільнених територій та всіляко сприяють забезпеченні громад всім необхідним. Триває евакуація мирного населення. За останні 4 дні з Херсонщини евакуювали 277 осіб, з них 36 дітей та 4 маломобільних особи. Загалом за 5 місяців з території 5 областей евакуйовано майже 334 тисячі осіб, з них 78 тисяч діти, 8676 людей з інвалідністю. Найбільша кількість евакуйованих з Миколаївської області – 193 тисячі, з них 50 тисяч дітей та 3081 особа з інвалідністю. Запорізька область – 48700, з яких 12909 – це діти та 2000 осіб з інвалідністю. З Донецької області евакуювали понад 35 тисяч мешканців. З Херсонської та Харківської – понад 31 тисячу та 25 тисяч людей відповідно. Найбільша кількість місць для довготривалого перебування евакуйованих осіб залишається в Рівненській, Хмельницькій, Житомирській, Закарпатській, Одеській, Полтавській, Кіровоградській та Волинській областях. На деокупованих територіях продовжуються оперативно-відновлювальні роботи. На звільненій території Харківської області російські терористи зруйнували 16 861 об'єкт. Переважна більшість зруйнованих об'єктів знаходиться в обласному центрі. Тут пошкоджено чи повністю знищено 6 тисяч об'єктів. Зараз найбільше потерпають райони, що знаходяться якнайближче до зони бойових дій.
Міжнародні організації та партнери продовжують долучатися і підтримувати наших людей не тільки гуманітарно. Так, в рамках досягнутих домовленостей з Всесвітньою продовольчою програмою ООН, мешканцям деокупованих територій Харківщини передбачено надання грошової допомоги у розмірі 2220 гривень на кожну особу протягом 3 місяців. Кошти будуть спрямовані дітям, в яких залишились один з батьків. Планується забезпечити понад 20 тисяч осіб. Продовжують розгортатися все нові і нові пункти незламності. Станом на сьогодні силами обласних військових адміністрацій та ДСНС вже діють 5873 пункти. Бізнес теж долучився до цієї програми і вже створив 5833 пункти, де можна зігрітися та безкоштовно підзарядити свої гаджети. Команда президента, уряд, парламент, Збройні сили України, українці, а також численні міжнародні партнери. Продовжуємо тримати оборону. Ми українці і ми переможемо.